Сонечка літа нам звістку принесла, що країна не пропала, Україна воскресла. На Різдво раненько сніжок надлітає, матері з дітьми із Донбасу батька виглядає, а на небі зірка, ангели літають, а на землі від гарматів горися зригають. Український тризу, українське поле вже не буде в Україні. Вчора кликав нас Майдан, а вже сьогодні треба розлучатись. І скільки всього разом не почато, це та війна шагає там, на чатах, де терикони горнуться в туман. Не плач, не плач, я повернусь назад. Ми переможемо, ми разом. Нас багато, не вічно ж українцям воювати. Ну що ж буває, вже від'їжджати час. Чекають хлопці, не забудь писати. До зустрічі, коханий, мій солдати. Нехай Господь благословить всіх вас. Ти бачиш, Боже, зло гартує зброю, точить кров людської в місті і в селі. Ми не відступимо без опору та бою, не відсураємось від отчої землі. І з нами будь щоночі і щоднини, від кулі воїнів усіх оборони. Благослови мене та побратимів, аби живими повернулися з війни. Христос народився! Славімо його! Василю, поїсти хлопцям треба віднести. Вони, мабуть, голодні. Нарешті все зібрали на сьогодні. Соколики тримають оборону. Там коробці макарони, сухі супи, фрукти і консерви, і цигарки. Тут кожна мить на нервах. Так, знаю, друже, не забудь малюнки. Ні, не забуду, з книгами пакунки. А ще листи дітей на фронт солдатам. У багатьох на сході, брат чи тато, передавали чергову атаку. Мабуть, війна триває вічність гаком. Здається, не закінчиться ніколи. Зруйновані хати, садки і школи. Ні радості, ні втіхи, ні просвітку для України нашої не видно. Тож не один із нас втрачає віру. Нам так бракує миру. Поглянь, там спала у нічному небі. Повітряний ліхтарик чи сигнальна ракета аж засліплює, це ж треба. І промені ось перший, другий, третій, якийсь придивний сяйво небокрай. Усім новину світло це звіщає. На цю новину в горі та печалі усі пророки віками ждали, Бога просили, що додав їм часу і сили, спаса діждати, йому служити, хто його шляхом з ним в серці жити. Годі смутку, вам радість віщає, Божа ласка на землю зійшла. У вертепі, у яслах на сіні народилося нині дитя. Веселіться, сини України, привітайте, малятко Христа. Хай радість панує у вашій хатині, пригода дивна нині стала. У небі зірка засіяла, позолотила боли, гори, ліси, далекі простори. І дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився. На Різдво Христове ангел прилетів, прилетів із неба, людям розповів. Радуйтеся нині по всій Україні на Рождество Христове. Радуйтеся нині по всій Україні на Рождество Христове. Дивіться, прилетіло прямо з неба, прямо на крилах. Тими крилами махає, таке біле ще й літає. І кричить, що світ змінився, де-то хто-то народився. Про якусь звізду кричала, видно, що із неба впала. Будто було би повір'я, так віщала чудо в берег. Жрядиться цар небесний, і наріта да воскресне. Надо Кироту мчать швидко, щоб узнав он цього цвітка, що вертався свояками в царський храм між горями. Добрий день вам, пане панство, пані, гості і кубіте. Маю речі від кутюр, всіх вас можу вдіти. Мешти, блюзки, гумаки, кеди, шуби, піджаки, лівчики, пальто, балетки, стрінги, балірош, карпетки,
калісони і чулки, файні майтки на дівки. Від Версачі і Шанель, і Дольче Габбана, Бальдініні, Кальвін Клянь, Ангело Морані. Ще я повім таку новину. На базари я бував і кобилу вторгував. Сура ззаду підганяла, вписок по зубах дістала. Штири зуби як не було. От таке то, люди, чудо. Що вам тепер маю робити? Треба на зуби заробити. Ти, мій зайчик дорогий, моє кілю масла, моя зіронька ясна, бодай би ти згасла. Люди добрі, люди файні, а щоб та кобила трісла, ліпила мене по зубах, аж ти засвітила іскру. Зробила ковбаси, котлети файні в тісті, без чотирьох зубів біда, не можу м'яса їсти. Гей, газдине, що це діє? Ніхто суру не жаліє. Ану, суру, помовчи. Буду вести я торги. Завжди жиди, ховай торгу. Тут не буде твого торгу. І тікай мерчі з хати, в корчмі будеш жендлювати. Вай-вай-вай, жида виганяти із теплісінької хати. Та як? Жида з хати виганяти? Жида бити? Жида пхати? Жида били єгиптяни, били німці, мусульмани. Бив москаль, били козаки, ну а жит живий, бідака. Ех, як женети, то вступлюся, але я ще повернуся. Цар Ірод сюди йдуть, хай до землі усі впадуть. Чого тут шум? Чого усім треба? О, великий цар вселенной, я пришел же откровенно рассказать тебе новину про звезду и про детину. То дитё царем назвали, и несут ей все, что украли в тебе царьми из податків. Надо навести порядки. Як царем? Я цар єдиний. Всія світу і в країни, мій народ, мої закони. Треба вести заборони, розігнати, посадити, всіх дітей до двох літ вбити. Я на днях вернувся з Сочі і їх бачити не хочу. О, великий цар любимий, цар найліпший, цар єдиний. Може, через катакімбу залежить тій стайні бімбо? Мені все одно толку, бачу з тебе трохи толку. Буде зроблено все точно, подлійців накажем срочно! Ірод, цар, іроде, царі прийшли. Царі, вилиньте сюди. Я вітаю чесний люд. Куди веде вас славна путь? Я Єгипту цар. Ще здавна мій народ пророкував. Проповідував, що родиться цар юдейський в Вифлеємі місті, тож йду його вітати, несу ладонь йому дати. Я цар індійського народу, мій народ по горах блукає, богів собі різних шукає. А зоря засвітила, мене сповістила, що Христос народився, весь світ звеселився, тож йду його вітати, золото подарувати. Я цар грецького народу, не боюсь нічого зроду, мій народ по морю гуляє, царя Бога величає, а на сході зоря засіяла і дорогу мені показала. Тож я миру взяв з собою, пішов за зіркою ясною. Ідіть старанно узнавайте, про все гарненько розпитайте. І як знайдете це дитя, то скажіть мені, що в коней зимую я. Та будьте прокляті витричі, цар, я вітати. Ох, піду і привітаю, і дарунок красний принесу. Мечем оцим тобі я заспіваю. Мечем оцим тебе я рознесу! Гей, слуги вірні! Я тут, мій пане! Бери меча, гостри стальну зброю, і той наказ виконуй, що скажу. Усіх дітей велю я без розбору рубати, різати, душить, щоби не смів оцей цар-месія жить. Для нас наказ святеє діло. Оту справу я зроблю вміло. Я крові не боюсь, я кров люблю. Щезни ти від нас, Катюго, муки всім чинив не раз. Не відкупишся від смерті, вже настав твій смертний час. Ей, смерте, смерте моя мила, мені служила ти не раз. Ти всякий бунт у зародку душила. Згадаємо старий прекрасний час, хай непокірних кров тече рікою. Махни своєю гострою косою. Гай, гай, синочку, час до всіх жорстокий. Здоров'я й сила. В мене вже не та. Втомилась я, мені потрібен спокій. Я ж, синку, вже не молода. Чи пам'ятаєш, скільки ми вбивали? Живцем гноїли, розтирали в прах. І не одна на землю голова упала. Ставала сотня на пощерблених кістках. І скільки б я їх у могилу не косила,
в синах ще дужча підіймалась сила. Благаю, смерти, ще останній раз, хай пусткою все стане після нас. Ні, синку, їх нам не здолати, ходімо в темряві і вічності палати. І твого друга теж я заберу. Навасіться, відпустіть, що ви від мене хочете? Поборено зло, лютий цар відступив, звелив його спільний до волі порив. Хай згода любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. Ми переможемо, ми вже перемогли, бо не повірили у підступи Імри. Ми є народ, в якому правда і сила, і нині, і великим, і малим, дідівський дух повстане з ковали. Дух український хай розправить крила. Хай Дух Святий і Бог і Божий Син завжди дають усьому вам почин і вас ведуть у праведному слові. А ми молімося, працюємо ростім на волі, а не в клітці золотій. Гуртуймося, українці! Ми готові! Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні. Згадай кожна хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні. Який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітра коляду. Хай спогад твій йому тому є болі, і щира згадка підіймає дух. І коли годинник цокне в тиші, і буде вдосталь щастя, сміх, не говоріть тості яскраво пишних, а помоліться Богу за мертвих та живих. Веди нас, зірко, хай коріє шлях, і радість не кінчається в серцях, і віра хоч мале зерно засіє. Хай вітер змін повіє навкружки, і вкупі, і царі, і пастушки прибудуть і уклонитися Месії. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог возродився, ангели співають, царя витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо-чудо повідають. Зачекайте, зачекайте, ви так просто не тікайте, ви так просто не їдіть, як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. А ще кобаси і сала, щоб нас не лишилось мало. Півведра шпату, щоб ми дійшли в крайню хату. І конфети в чоколаді, щоб дівчата були раді. А як то не все даєте, проблемати не будете. Дзвонять срібні дзвони, і сурми лунають. На небі ангели осану співають, і люди радіють. Від співу того Христос народився, славімо його, тож будьте здорові, хто є зі мною, будьте здорові, господарі, зичим вам щастя у новім році, на кожній кроці на чай ходіть, всіх хотіла зазняти. Зичим вам щастя.